Тепло увімкнули для всіх. В Івано-Франківську уже офіційно стартував опалювальний сезон. Запускати котельні розпочали ще 7 листопада надвечір. Працюємо по моніторі, включили перший котел і працюємо тут, дивимося, який розхід йде в трасу, який тиск йде, все слідкуємо. Він показує тиск, мережу, який йде, зворотній тиск. Яка холодна вода підбирається в баку запасу, як працює котел, все за план. У мене все під контролем. Це одна із котелень Івано-Франківськ теплокомуненерго. Всього їх у місті є 35 і практично усі вже працюють. Готові до роботи і мережі. Утім, на те, аби увійти в нормальний режим, знадобиться ще щонайменше 2 дні. Бригади сьогодні націлені здійснювати розповітрення на ЦТП. Ось ця процедура, ну я вже раніше доповідав, по технологічному процесу десь до 3 діб. Ну, гадаю, що за день-два. Сьогодні максимум засиль напрямовуємо на розвоздушення і подачу теплоносія до приміщень. Аварійно-диспетчерська служба працює в цілодобовому режимі, всіма необхідними матеріалами забезпечена. У мерії наголошують, це один із кращих запусків тепла у місті, та й поривів цьогоріч небагато. Єдине, про що просять мешканців – запастися терпінням і по можливості власноруч випускати повітря з мереж. Теплоносій – це не електроенергія, що тут нажав на кнопку і зразу у хаті стало світло. Поки котельня нагріє воду, поки насоси прокачає, поки піде теплоносій до будинків. Звертаюсь до мешканців 5-го поверху, 9-го поверху наших будинків, а це більше 600 будинків, до яких йде теплоносій від наших котелень теплокомуненерго, так, які забезпечують теплоносієм все місто, ну, щоб вони десь розвоздушили батареї. Нагадують чиновники і про економію, мовляв, опалювальний сезон – це завжди виклик, а цьогоріч він підсилився ще й російськими атаками на енергетичну інфраструктуру. Тож, попри часті нарікання мешканців на холоднечу, змушені були увімкнути опалення, лише коли середньодобова температура стала наближеною до 8 градусів. По-перше, 3 дні мало бути менше температури 8 градусів. Така була сьогодні постановка питання уряду і президента. І відповідно, ми чекали відповідного моменту, щоб температура впала менше 8 градусів, і розпочинаємо опалювальний сезон. До кінця тижня ми вийдемо на нормальний такий температурний режим. Першочергово ми дивимося, щоб садочки і школи отримали опалення, а в другу чергу будемо дивитися мікрорайони і будинки, в третю чергу стояки. Ситуацію з подачею теплоносія мешканцям у мерії обіцяють тримати на контролі. Тим часом і самих франківців просять повідомляти про проблеми на лінію оперативного реагування. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.